У міста кошти на асфальтобетонну суміш закінчилися. ТЕЦ купила асфальтобетонну суміш. Сьогодні, вчора працювали, сьогодні працюємо на вулиці Коробейника, Василя Стуса і Громова. Тобто той весь край закриваємо. Тобто спільними зусиллями працюємо з ТЕЦ по цьому напрямку. Крім того, з деякими ОСББ, зокрема там Уманська 16, ми співпрацювали. Потім з підприємцями вулиця Андрієва колишня, ми закрили її також, заасфальтували. Поки що отак, люди купляють матеріали, ми виконуємо роботи. Це в цьому напрямку. Ну, наскільки мені відомо, вчора на виконкомі виділили нам кошти на санітарне очищення міста, але в сумі не 100%, а тільки 800 тисяч, якої вистачить, в принципі, на жовтень місяць. А так, в принципі, поточна робота. Люди в нас працюють в антисанітарійних умовах, хоча ж ми почали вивозити сміття щотижнево. Ну, я не думаю, що є проблематика під кожним двором. Нема. Ми за ці три місяці, що вивозимо щотижнево сміття, ми жодного разу десь у людей не забирали. Були точечні ситуації, десь там перерита дорога, десь там ще щось, але все-таки ми вирішували їх в робочому питанні. Ми вже виходили на плоскій Константинівку, ми готові підключити тих людей, які там проживають, до наших абонентів. Ми, до речі, з минулого тижня почали в Холоднянському співпрацю, і з Холоднянським вони дійшли. Люди, знову ж таки, самоорганізувалися, поставили один бак, сусіди побачили. Зараз ті всі багатоповерхові будинки, які знаходяться в Малосмілянці, обслуговує по вивезенню сміття, обслуговує СКП комунальні. По факту, скільки ми вивеземо сміття. Ми готові далі співпрацювати і з іншими громадами, і з Плоським, і з Константинівкою, але повинна бути ініціатива. А ініціатива тільки буде, коли будуть наказані ті люди, які виносять те сміття. Коли під'їжджає автомобіль, вибачте мене, з автомобільного прицепа вигружає просто повний прицеп сміття на полігон для приватних фізичних осіб відкрито. Ми зараз просто проводимо практику інших населених пунктів. Ну, на сьогоднішній день, поки ми всі населені пункти обзвонили, нема ніде вільного доступу до полігона фізичним особам. Всі люди платять кошти за розміщення на полігоні. Привізти пів куба оплачуєш кошти, привіз куб оплачуєш кошти. Тому ми, напевно, прийдеться нам все-таки ввести цю плату за обслуговування. Люди все одно вивозять, як не на Севастопольську, то на Трипільську. По сміттєзвалищу хочу поінформувати, тобто та ситуація, яка виникла на минулому тижні, ми прийняли технічне рішення разом з працівниками ВОДГЕО і з пожежниками. Працювали всі вихідні, працюємо і сьогодні. Тобто з очисних там ми качаємо воду помпами і тушимо водою. Крім того, той бульдозер, який ми говорили, 130-й приватного підприємця з капіталом, він до нас приїхав, ми залучили до роботи цього бульдозера. На сьогоднішній день великі очаги, я так скажу, усунуті повністю по сміттєзвалищу. Тобто горіння немає, задимлення майже немає, залишилось там пару очагів в тому відвалі. Сьогодні пожежники також спустили туди рукава. Сьогодні там працюємо, ну і бульдозер 130 працює по всьому сміттєзвалищу. Тобто, ну, локальна пожежа локалізована. Тобто велика пожежа вже немає. Деякі задимлення є, але ми продовжуємо далі співпрацювати. Весь колектив працював і в суботу, і в неділю, і вчора. Тобто займаємося вплотну сміттєзвалищем. Я думаю, що до кінця тижня ми цю проблему усунемо, але ж повністю ми її не усунемо. Для забезпечення дієвих заходів в протоколі ТЕП та НС я просив зазначити, нам треба зробити під'їзд знизу. Я думаю, взиму місто, щоб забезпечило чи наше комунальне підприємство, чи інше якесь підприємство для залучення розчищення порослі і сухостою внизу, для того, щоб був пожежний під'їзд хоча б знизу до сміттєзвалища. Це раз. Друге, як на мене, треба прокласти навіть трубопровід якийсь там 150-ї труби, кинуть від очисних на майбутнє. Я ж не кажу, що кожен день ці роботи виконувати. Ну і я скажу так, що для сміттєзвалища там була інформація навіть поліції. Я не знаю, хто такі розпускає там слухи. І все, я хочу запевнити всіх, повідомити про те, що протягом 5 років, 6, що вже комунальне підприємство «Комунальник» займається вивезенням побутових відходів і утриманням полігону.
для вивезення побутових відходів на протипожежні та інші заходи коштів ні з міського, ні з державного, ні з обласного бюджету кошти не виділялися. Тому це все є неправда, що там мільйонні суми виділялися комунальному підприємству чи якомусь іншому підприємству для того, щоб зробити ці протипожежні заходи. Єдине, що було в 2014 році управлінням КАП будівництва облдержадміністрації виготовлений проєкт на реконструкцію полігону. Ну так, крім того, що виготовлений проєкт, ніякі роботи більше не проводились і кошти з бюджетів різних рівнів не надходили. Тому зараз це все кинуто на нас. Підприємство тільки збирає плату за утримання полігону, на якому працюють, в принципі, два доглядача і бульдозер, який ми маємо в наявності, ДТ-75. По-правильному було б туди, звичайно, великого бульдозера 130-го, такого, як ми винайняли. Ну, це дійсно машина, яка, ну, яка сьогодні працює, і одною водою, я скажу так, ми б не загасили полігон. Хто б що не говорив, спеціалісти знають, про що я кажу, тобто це все в комплекс, должен бути комплекс заходів. Це повинна бути вода, глина і техніка, яка повинна постійно працювати на сміттєзвалищі. Тому що наш бульдозер передбачений тільки для того, щоб ми сували свіже зібране сміття. Ні інше зариватися, нічого ми просто не можемо. Тому ми будемо звертатися на наступний рік до міського бюджету про те, що нам був придбаний бульдозер, ну, відповідної технічних характеристик, якщо це можливо, для подальшого уникнення таких пожеж і возгорань, і соціальної напруги на сміттєзвалищі. Ситуація, я вам скажу так, ну, сьогодні ми її локалізували, але вона може при такій погоді, як виникти через тиждень, так і через два дні, так і через три дні, про те, що там говорять, що, ну, дійсно там бувають і підпали, не без того, тому що сміттєзвалища не охороняється, сміттєзвалища не огорожене. Ми все розуміємо, що це мільйонні кошти для того, щоб його охороняти, для того, щоб його огородити. Є і підпали, але в основному там горить природній газ, який виник в процесі перегнивання сміття самого. Да, тому що ми локалізуємо зверху, а воно просто зсередини десь виходить. На вчорашній, на сьогоднішній день ми вже протягом трьох днів ми просто в розщілини пускаємо рукава, не просто поливаємо місця задимлення, а в розщілини, щоб воно заливало там, ну, на ту висоту, на яку у нас знаходиться сміття. Тобто вода зараз тече не просто так, а тече в розщілинах для того, щоб промочувати самий ґрунт. Дощу немає, земля суха. Скажу, ситуація навіть зараз по кладовищу, ну, ями під покійних дуже тяжко викопати. Тобто спочатку ми проливаємо їх водою, стоїть вода, а стоїть як в басейні. Вода просто не просачується, бо наскільки просохла земля, що вода просто ще стоїть. Там глина, ну, сухоглином, да. Тому погодні умови сприяють горінню сміттєзвалища. Ми на сьогоднішній день працюємо. Дякуємо працівникам водоканалу, дякуємо пожежній нашій частині за те, що реагування. Хлопці з кожного дня з 8 години ранку і до 6, до 7 вечора там працюють. Субота, неділя. Зараз, ну, дуже великий час приділяємо сміттєзвалищу. Ну, але локалізуємо цю пожежу зараз, але на який термін я не можу вам повідомити. Тому що не знаємо, коли воно і де воно може загорітися.